Шисельними мінуваннями мінуваннями, але все-таки продовжують в Малиновському районному суді. з самого ранку зачитують вирок Геннадію Труханову. Йдеться про справу незаконної купівлі одеської мерії приміщень заводу краян. за словами колегії на оголошення 400 сторінок вироку їй знадобиться не менше як 25 годин. Нагадаю, перше повідомлення про мінування надійшло пів на першу годину дня після перевірки. Суд поновив роботу. Втім, невідомі знову заявили про вибухівку у будівлі. Колегія суддів вирішила продовжити розглядати справу, мотивували це тим, що цей зал суду вже кілька разів перевіряли. Тих, хто переживає і побоюється, попросили покинути приміщення. Ну я додам, що ще до початку роботи комісії під будівлею Малиновського суду Одеси зібралися прихильники та противники діяльності мера. Загалом отесити не вірять, що Труханово таки посадять на реальний термін.